З неабиякою цікавістю школярі переглядають фото і відео зі служби бойових підрозділів на Сході. А ще слухають розповіді про проведення повітряної розвідки. В гостях у дітей боєць АТО капітан Віталій Ганджа. Разом зі ще одним гостем, стрільцем роти охорони, знайомлять з повною амуніцією українського військового. Вважають, знати такі подробиці воєнного життя п'ятикласникам ніяк не зарано. Не обов'язково в майбутньому хтось з них має стати там військовим, міліціонером. Головне, щоб вони були справжніми патріотами своєї держави і в необхідний момент просто могли стати на захист своєї батьківщини, своєї сім'ї, просто бути гарними, порядними людьми. На зустріч з військовими школярі прийшли з подарунками, принесли малюнки та зібрану з батьками і педагогами гуманітарну допомогу, продукти, одяг, побутову хімію та медикаменти. А ще, аби якось розфарбувати будні захисників та підбадьорити їх, виготовили з допомогою досвідченої майстрині жовто-сині янголи охоронці. Щоб підняти військам настрій, щоб вони пам'ятали нас. Я хочу, щоб вони повернулися сюди живими, неушкодженими, щоб російські війська відступили від нас, і оцей ангелочок, щоб їх захистив. Я цих ангелів вже роблю на перший раз. Один із моїх оберегів, напевно, вже охороняє одного із солдатів. Йому, напевно, завжди щастить, на мою думку. Все, що підготували для військових діти, зобов'язалися передати на схід з рук в руки місцеві волонтери. Знаєте, коли передають отакі обереги, як ви передаєте, да? Коли бачиш військових, які тішаться дійсно як малі діти, і просять, дай мені оберега, ти привіз оберега якогось чи якогось листа від дітей. Дуже, зрозумійте, дуже потрібна їм ваша допомога, іменно ваша підтримка. Світлана Золота, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.